Сьогодні рівно 2 роки, як чернівці живуть без мера. Ми вирішили поцікавитися у чернівчан, якими для них були ці 2 роки. Як на мене, це були 2 роки позитивних в наших чернівцях. Вони робилися якісь шаги до змін в нашому місті. Получається, лиш би не заважали для роботи нашого міста, тому що щось, скажімо так, наш замісник мера, так, він пробує, він працює, він щось робить для нашого міста. На жаль, люди цього не бачать, цієї роботи, то вони оскаржують цю всю роботу, вони просто не обізнані від того, що це все робилося для нашого міста. Зрозуміло, що є якісь затримки, але ці затримки – це погодні умови. Та ж сама дорога, ті ж самі будинки, дитячі площадки, але щось робиться для нашого міста. Немає вже того, що було раніше, скажімо, пропадання бюджетних коштів міста кудись в інші кишені, не зрозуміло які. Уже все робиться для нашого міста. Здається, що за останні 2 роки чернівці розвиваються в напрямку від поганого до ще гіршого. Місто Чернівці знаходиться зараз в певному етапі транзиції, тобто переходить від однієї влади до іншої, але ніхто не знає, чим закінчується і коли закінчується цей період транзиції, і наслідки цієї транзиції зовсім не прогнозовані. Річ у тім, що місцеве самоврядування, замість того, щоб стати європейського типу, а влада і місцеве самоврядування відкритими, навпаки, вони стають все більш закритими. Це видно по запитам на інформацію, які відповіді, на яких зовсім не задовольняють авторів. Громадяни це бачать, і громадяни розчаровуються в цьому. І рівень політичної культури знизився, рівень політичної активності також знизився. Натомість підвищився рівень політизації, з'явилися нові псевдополітики, нові псевдополітехнологи, можна так сказати. Але все ж таки розвивається той сегмент молоді, активної молоді, які знають механізми, як все це змінити. Більше того, останні вибори продемонстрували, що механізми демократизації діють, і ми вже знаємо, як з простих охоронців секонд-хенди стати місцевими політиками. Ну, я аналіз не можу аж так зробити, ну, чи економічний такий, чи політичний, але то, що, що місто було без мера, я вважаю, що це неправильно. Заступник – це є заступник, чи є секретар. І що мера відсторонили від роботи таким шляхом, я вважаю, що неправильно. Мер був обраний громадянами чернівців більшістю голосів, і тому я вважаю, що він повинен був би лишатися на цьому місці. Ну і потрібні вибори нового мера, законно, так як повинно бути. Загалом останні 2 роки для чернівців, на мою думку, були досить добрими, так як у місті є значний прогрес, тобто є заходи, які проводяться, особливо для дітей, різні конкурси про місто говорять. Місто є весь час на слуху, і це є досить добрим фактом. По-друге, ще одним добрим, що можна сказати про Чернівці, це є те, що влада міста старається спілкуватися з людьми, тобто йде на живий контакт, а не так, як у більшості міських або обласних центрів. Вони стараються якось, ми влада, обмежитися і все. Ні, чернівецька влада старається спілкуватися з людьми, якось ходить в народ, як кажуть. Абсолютно нічого я не бачу добре. Все хабарництво, панство і прокляття. Народ це все клене, ви розумієте, це все піде в небуття, в минуле. Народ проклинає, тому вони в ваннах топляться, на літаках убивають, це все Бог їх карає за це. І вони всі будуть покарані, всі їх доляри пропадуть, все. Мені трудно відповісти на цей вопрос, тому що я вже живу тут 60 років і бачу, що не особливо розцвітає наш міст, хоча і називають його «маленький Париж». Но маленький Париж – это самый центр, а зайдите на другие улицы, другие районы, то там не особенно краще. Я вважаю, що за ці 2 роки чернівці йдуть в розвитку вверх. Більш позитивна тенденція до розвитку, відкриваються нові школи, садочки, звісно, біда з дорогами, ну і це також виправно.
Я гадаю, що два останніх роки були сповненими стресів, розчарування з боку людей, з боку населення міста. І я дуже сподіваюся на те, що наступні роки вони будуть більш плодовитими для міста, насправді. Ми були якісь зміни на краще, але хотілося б ще краще змін. А що саме хотілося? Що саме б хотілося? Ну, перше за все, це дороги. Те, що ми бачимо, те, що кожен день з чим стикаємося. Дороги, перш за все. Дуже болюча тема. Особливо для нас, для нашої роботи. Сміття. Дуже кидається в очі. Дуже багато. Якось воно так от на виду. І часто не вбирається. Взагалі багато чого змінилось. Мені здається, що раніше якось місто було більш чистим, прибраним, акуратним. Зараз, в принципі, теж все є непогано. В порівнянні з іншими містами України Чернівці дуже подобається. Жити тут комфортно і подобається. Але, в принципі, є багато чого змінити. Дороги, в першу чергу, інфраструктура, транспортна. Але, в цілому, задатки є хороші, європейського хорошого міста. Ну, у мене таке враження, що, вроді, як все призупинилось. Де-не-де там трошки поправлять, там, ну, більше розмови, чим вкладення в те, щоб місто стало, було покращення в місті. Я враховую, що мер потрібен і негайно потрібен. Я не знаю, чому Верховна Рада до цього часу не оприділилась. Думаю, що якщо мер новий буде, буде все гаразд. І ті напрацьовування, що були у Федорука, мера бувшого, вони покращаться набагато. Я сказати нічого не можу, тому що я вже на пенсії. Якби я працював, я би щось мог би сказати. А так я на пенсії, нічого не можу сказати. Ну, в будь-якому випадку, однозначно, вони були якби зі зрушеннями в гіршу сторону. Я от зараз просто поки сюди йшов, багато спостерігав, по місту дивився, якраз людей немає, і є час звернути увагу на те все, що залишилось після зими. Я розумію, що погода, були жорсткі погодні умови, але те, в якому стані наразі місто, то це якби говорить якби результат на обличчя, як кажуть. І, відповідно, такими і були останні два роки. Без господаря місто і є без господаря, от і все. Нема влади, нема порядку, вибори і все решта, як то кажуть. Нема ні на що грошей, все розкопані дороги сидять від минулого року. Що Богдана Хмельницького, що це як його, ой, вже, Канівська. Просто біда. А взагалі місто. Подивіться зараз Південну Кільцеву, проїхати неможливо. Вибачте, все. Я знаю, я думаю, що хорошими були для чернівців. Зробилося, трошки відремонтувалися Чернівці, наші, Кобилянська відремонтувалася. Я знаю, я думаю, що такі. Болі-мені нормально. Наше місто стало чуть-чуть хоч похоже на європейське. Я би не сказала, що воно розвивається. Скоріше всього, навпаки.